У музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини на вулиці Медовій, 5 презентували виставку, приурочену листопадовому чину – дню, коли у Львові та в інших містах Галичини було проголошено встановлення української державності. Можемо сьогодні презентувати виставку, яка пов'язана з листопадовим зривом. Зривом, який показав черговий раз, що при першій можливості, коли українці мають можливість проголосити свою незалежність, вони встають на цей шлях, на шлях боротьби. Усе, що потрібно знати про ті визначні для України події, автори помістили на 12 невеличких стендах. Для такого широкого кола людей, які цікавляться історією, це якраз максимально те, що потрібно. Порівні з ілюстраціями, з фото сучасної реконструкції, звичайно, що тут є і справжні автентичні фото, карти, а також текст подано також максимально простому стилі. Оглянути виставку, коментують працівники музею, можна буде впродовж найближчих 2 тижнів.